Одноразова натуральна допомога «Пакунок малюка» повинна надаватися батькам упродовж 30 днів після народження дитини. Щоб до кінця цього року її змогли отримати абсолютно всі, хто має таке право, розробники застосунку «Дія» значно спростили цей процес. Щоб отримати грошову компенсацію «Пакунок малюка», можемо зараз отримати в застосунку «Є-малятко», тобто в застосунку «Дія». Якщо батьки не встигли оформити у пологовому будинку цю грошову компенсацію або в своєму соціальному центрі, вони можуть це зробити онлайн, заповнити заявку, потім піти один з батьків піде в відділення Приватбанку і там зареєструється, потім можна буде отримати тільки на рахунок цієї картки, який ви отримали в Приватбанку. І потім через деякий термін можна буде отримати цю грошову компенсацію у розмірі 6300 гривень. Це дає можливість не ходити по чергах, не ходити в різних 11 соціальних закладів, тратити на цей час, і можна це зробити в застосунку «Є-малятко». Отримати пакунок малюка у пологовому будинку батьки часто не встигають протягом встановленого терміну, адже для цього їм потрібно обійти більше 10 установ та отримати відповідні довідки. До цього часу треба було це заходити в багато різних служб. Тобто на це треба було потратити багато часу. Зараз за стосунку це можна зробити дуже швидко. Ви заповнили онлайн заявку, зайшли в банк, отримали рахунок і чекаємо кошти на рахунок. Їх можна потратити тільки на придбання потреб малюка, які розроблені соціальним міністерством. Тобто там є чітко визначений перелік, що ми можемо отримати за ці кошти. Скористатися цією послугою варто чим скоріше, адже вже із січня 2022 року вона стане недоступною. Ця послуга започаткована тільки зараз, її можна заповнити тільки протягом грудня. І треба поспішити чим скорше і отримати свої кошти, потім на протязі 30 днів ви можете їх використати. Для того, щоб отримати кошти, необхідно відкрити спеціальний рахунок у банку. Визначено тільки, що Приватбанк надає таку послугу, є малятку. Напевно, так Міністерство цифрової трансформації або соціальної політики визначило, що з Приватбанком працюють. Доцільність такої послуги очевидна. Це економія часу. По-перше, не треба затрачати багато часу для того, щоб постояти в чергах по різних соціальних закладах, щоб отримати ці всі довідки. Це ви можете зробити легенько, сісти на порталі, заповнити всі дані, зробити заявку і отримати свої кошти на рахунок для потреб малюка. Я рахую, що це економія, тим більше зараз ковідні часи, що не так легко пересуватися, є обмеження у нас зараз і це дуже, дуже швидко можна це зробити. Оформлення грошової компенсації за пакунок малюка у комплексному сервісі «Є-малятко» на порталі «Дія» значно спростить процес отримання коштів для потреб новонародженої дитини.